Інформаційний вечір стартує на першому діловому. Мене звати Ксенія Дворнікова. Вітаю вас. Інвестори негативно відреагували на перші призначення президента Володимира Зеленського, повідомив очільник Європейської бізнес-асоціації Томаш Фіала. І додав ЄБА, цитую, має скепсис щодо близькості голови адміністрації президента до одного з олігархів України. Кінець цитати. І звернув увагу на те, що озвучені раніше Зеленським імена радників з економічних реформ не фігурують серед перших призначень. Сервіс для аналізу судового реєстру правосуд створили в Україні. Він орієнтований на юристів, помічників адвокатів та власників бізнесу. Про це пише AIN. Сервісом можна користуватися задарма, утім потрібно зареєструватися. У ньому можна моніторити юридичних та фізичних осіб, конкретні судові справи, доступна також розширена аналітика по суддям. Необхідні документи можна зберігати. Сервіс дозволяє користувачу прораховувати можливі судові витрати. Витрати на субсидії для оплати комунальних послуг в Україні зросли. Таку статистику за перший квартал цього року опублікував Держстат. З подробицями – наші журналісти. Майже 731 мільйон гривень виплатили українським сім'ям на оплату ЖКГ. У загальну суму субсидій Держстат не врахував окуповані Крим та території Донецької та Луганської областей. У процентах загальна сума на 27% більше, ніж минулого року за аналогічний період. Субсидії отримали 125% від кількості тих, хто за ними звертався, а це на 23,8% вище показника за аналогічний період 2018 року. Середній розмір субсидії для компенсації витрат на оплату ЖКГ на одне домогосподарство у квітні зменшився на 32,3% порівняно з квітнем 2018 року і становить майже 410 гривень. Євростат оприлюднив ціни на електроенергію для жителів країн Європейського Союзу. Наскільки її вартість відрізняється від цифр в українських платіжках? Дивіться далі. Ціни на електроенергію для побутових споживачів у Європейському Союзі у другій половині 2018 року становили 21 євро за 100 кВт-годин. Про це повідомляє Євростат. Вартість варіювалася від 10 євро за 100 кВт-годин у Болгарії і до 30 євро у Данії, Німеччині та Бельгії. При цьому податки та збори в ЄС становили в середньому більше третини від ціни електроенергії, що сплачують домогосподарства. В Україні в другому півріччі 2018-го середня ціна для населення за 1 кВт-годину становила 1 гривню 20 копійок з ПДВ. Таким чином, за поточним курсом середня ціна в Україні сягає 4 євро за 100 кВт-годин, що понад у 5 разів менше, ніж в країнах ЄС. «Укртранснафта» відновила транзит російської нафти в країни Євросоюзу. Водночас готовність приймати вуглеводні підтвердили на приймально-здавальній ділянці Фенешлітки в Угорщині. Відтак «Укртранснафта» відновила транзит сировини до угорських споживачів. Про новини компанії та ринків розлогіше у огляді далі. Власник львівського ресторану відкрив кавовий хаб у Нікарагуа. Про таке розповів в інтерв'ю «Економічній правді». Андрій Худо – власник емоційного холдингу «Фест». Його спеціалісти відкрили в Нікарагуа власну кав'ярню, готель та лабораторію. І тепер контрактують каву до Львова. Крім того, Худо розказав, українські підприємці визнані одними з найкращих торгівців кави класу «Спешеліті». Вона потрапляє до інших держав з Нікарагуа. Компанія лідер у сегменті має оборот близько 100 мільйонів доларів. Кава «Спешеліті» в Латинській Америці збирається вручну, сушиться на спеціальних ліжках, а потім зелене кавове зерно потрапляє до клієнтів. Huawei візьметься за розробку власної операційної системи. Про це заявив виконавчий директор компанії Юй Чендун. Каже, новий софт дозволить об'єднати в єдине ціле смартфони, комп'ютери, планшети, телевізори, автомобілі та інші споріднені пристрої. Систему можуть представити вже цієї осені. На такий крок керівництво Huawei пішло на тлі посилення тиску з боку США. Кілька днів тому американське міністерство торгівлі внесло компанію до чорного списку, начебто через загрозу національній безпеці. Два дні потому корпорація Google позбавила китайців доступу до оновлень мобільної операційної системи Android. Напередодні Вашингтон усе ж продовжив ліцензію Huawei і низці компаній, але тільки на 90 днів.
Deutsche Bank склав рейтинг міст із найвищими зарплатами. Список очолив Сан-Франциско. Після сплати всіх податків у середньому люди отримують в руки 6,5 тисяч доларів на місяць. При цьому за останні 5 років цей показник зріс на 88%. Минулорічний Цюріх цього разу другий із показником у майже 6 тисяч доларів. Замикає трійку лідерів Нью-Йорк. Четверту і п'яту сходинку посіли Бостон і Чикаго відповідно. Українські міста до топ-100 не потрапили. Український стартап зі штучним інтелектом залучив мільйони від іноземних інвесторів. Компанію 3 роки тому заснував українець. Чим саме вона займається? Дивимось далі. 60 мільйонів доларів залучив український стартап People AI при оцінці у близько 500 мільйонів. Компанія розробляє платформу для відділу продажів на базі штучного інтелекту. Про це повідомили на сайті стартапу. Залучені кошти витратять на розширення команди, зокрема на збільшення офісу в Києві з 30 до 100 осіб. Компанія також анонсувала новий продукт The Wire. Це стрічка, яка дозволяє фахівцям із продажів знаходити потенційних клієнтів, підбирати до них підхід і в підсумку продавати їм. People AI заснував українець Олег Рогінський, який переїхав до США у 2016 році. Штаб-квартира компанії розташована у Сан-Франциско. Також є офіси в Бостоні та Лос-Анджелесі. У стартапі працює 145 осіб, серед клієнтів близько 50 великих компаній. За час свого існування компанія залучила сумарно понад 100 мільйонів доларів. Китайський внутрішній ринок нерухомості поринув у кризу. Один із найбільших у світі та критичний для зростання ВВП. Нині переживає скрутні часи. У 2016-му, щоб привернути якомога більше клієнтів, влада спростила процедури кредитування. Цей крок спровокував сплеск попиту на нерухомість по всій країні. Криза почалася торік, обсяги продажів зменшилися, а інвестиції забудовників скоротилися. За прогнозами економістів, уповільнення темпів зростання збережеться й наступного року. У Пекіні б'ють на сполох, а поки намагаються уникнути так званих іпотечних мильних бульбашок. Як саме, розповімо у наступному випуску. Марсохід «Розалінд Франклін» Європейського космічного агентства обладнали мозком. На апарат встановили спеціальну наукову лабораторію, яка вивчатиме зразки ґрунтів із червоної планети та, можливо, доправить на Землю історичні знахідки. Ця лабораторія стане своєрідним мозком апарату, який нині розробляє Європейське космічне агентство. На червону планету він вирушить у 2020 році – збирати з поверхні Марса зразки ґрунту. Лабораторію на нього встановили в приміщенні ангару за 50 кілометрів від Лондона. Процес нагадував хірургічну операцію, коли права на помилку немає. Це було нелегко. Ми дуже хвилювалися. Не щодня доводиться підіймати і опускати прилад, який коштує десятки мільйонів євро. За допомогою спеціальних технологій марсохід може зануритись вглиб поверхні на 2 метри. Апарат збиратиме зразки ґрунтів і аналізуватиме їх на наявність життя. Потім світлини відправить на Землю. Зараз дуже важливо зробити все технічно і правильно та випробувати марсохід на Землі. Бо якщо він зламається в космосі, ми вже нічим не зможемо зарадити. Загалом у лабораторії декілька інструментів. Окрім, власне, забору ґрунту, тут можна буде перемелювати зразки в пил, а за допомогою лазерного спектрометра визначати мінералогічний склад препаратів. Окрім того, на марсохід встановлять понад 30 нагрівачів. Вони розжарюватимуть ґрунт, а інші прилади згодом вивчатимуть випаровування. Апарат «Розалінд Франклін» має стартувати в липні 2020-го. До червоної планети дістанеться за 9 місяців. Більше фінансової інформації далі від нашого партнера – порталу StockWorld. Міністерство фінансів розмістило гривневі облігації внутрішньої державної позики на 2 мільярди 100 мільйонів гривень і валютні папери на 112 мільярдів 400 тисяч доларів. На біржі PFTS відбулися перші результативні торги казначейськими нотами уряду Сполучених Штатів. 21 травня була укладена і виконана біржова угода з продажу 2460 облігацій Департаменту казначейства США. Вартість біржового контракту склала 6,5 мільйонів гривень. Президент Володимир Зеленський достроково припинив повноваження Верховної Ради і призначив позачергові вибори парламенту на 21 липня. Про це йдеться в указі президента номер 303 від 21 травня.
Національний банк України і Приватбанк виграли у пов'язаних з екс-співвласником банку Ігорем Коломойським компаній суди, через які вони хотіли зняти з себе зобов'язання по кредитах рефінансування на понад 2 мільярди гривень. Товтаск Брокер просить Американську торговельну палату зібрати зустріч із керівництвом Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Відповідний лист направлено компанію до ACC. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб змінив ліквідатора VIB банку. З 20 травня був відкликаний ліквідатор банку Іван Попач. Замість нього призначена Олексія Матвійчука. Офіційний курс НБУ 26 гривень 30 копійок за американський долар. Індекс ПФТС 573,52 пункта. Докладно про ситуацію на світових фондових майданчиках. Дивіться у огляді. У ході сьогоднішніх торгів фондові індекси країн Азії змінювалися слабо і різноспрямовано. Учасники торгів стежили за розвитком конфлікту. КНР та ШАЙ оцінювали стадань японської зовнішньої торгівлі. Основні фондові індекси Китаю впали через зростаюче занепокоєння після повідомлень ЗМІ про те, що США можуть занести у чорний список ще одну китайську технічну компанію. Фондові індекси країн Європи переважно знижуються у ході торгів в середу після суперечливих сигналів про розвиток торговельного конфлікту між США і Китаєм. Фондовий ринок України залишився незмінним. Американські фондові індекси знижуються в середу через побоювання про можливу ескалацію торговельної війни між США і Китаєм після повідомлень ЗМІ про те, що Вашингтон може ввести санкції проти ще однієї китайської компанії. Фондові індекси країн Європи переважно знижуються у ході торгів в середу після суперечливих сигналів про розвиток торговельного конфлікту між США і Китаєм. Фондовий ринок України залишився незмінним. Американські фондові індекси знижуються в середу через побоювання про можливу ескалацію торговельної війни між США і Китаєм після повідомлень ЗМІ про те, що Вашингтон може ввести санкції проти ще однієї китайської компанії. Середина тижня принесла зниження цін на усі види пального. Детально про вартість палива на українських АЗС розкажемо у нашому огляді. Преміальний 95-й бензин став дешевшим на 3 копійки і тепер його ціна 31 гривня 45 копійок. На Сумщині зафіксовано найнижчу середню вартість пального – 30 гривень 47 копійок. На Чернігівщині ціна вже на 37 копійок вища, а найдорожче продають бензин у Луганській та Запорізькій областях – 32 гривні рівно та 32 гривні 6 копійок відповідно. На АЗС «Санойл» та «Катрал» цінники найнижчі, а на «Шелл» навпаки. Також на 3 копійки зменшилася середньозважена вартість дизельного пального. В середу його продають за 29 гривень 87 копійок. На Харківщині ціни знову стали нижчими за 29 гривень. Найдорожчим дизель залишається в Івано-Франківській та Луганській областях. Серед автозаправних станцій найнижчі ціни на «Фактор» та «Азовнафтопродукт», найвищі – на «Автопорт». Найбільше втратив у вартості автомобільний газ – 7 копійок. Середня ціна по Україні – 13 гривень 50 копійок. Ціни варіюються в діапазоні від 13 гривень 41 копійки на Харківщині та 13 гривень 78 копійок на Луганщині. На АЗС «Авантаж 7» за літр пального просять 12 гривень 75 копійок, а на «Сокар» – 14 гривень 9 копійок. Огляд ситуації на валютному ринку. Далі від аналітиків першого ділового.
Гривня падає, причому одразу втрачаючи накопичене за тиждень. НБУ погіршив курс національної валюти до американської на 11 копійок. На закритті міжбанку долар у покупці і в продажу додав 7 копійок. Курс євро стабільний, оскільки інвестори зберігають обережність перед виборами до Європейського парламенту, які пройдуть у четвер. Очікується, що євроскептичні партії отримують суттєву частку голосів, що може ускладнити затвердження бюджету, а також кандидата на посаду голови Європейської комісії. Ціни на чорне золото впали в середу після того, як галузеві дані показали зростання запасів сирої нафти в США, а Саудівська Аравія зобов'язалася підтримати баланс на ринках. Однак аналітики вважають, що нафтові ринки залишаються напруженими на через скорочення пропозиції ОПЕК і загострення політичної ситуації на Близькому Сході. Золото торгується зі слабкою динамікою. Інвестори оцінюють новини про рішення влади США по відношенню до китайських високотехнологічних компаній. Ринки чекають виходу протоколу травневої зустрічі Федрезерву. Про що пишуть бізнес-видання? Дивіться топ найцікавіших статей у огляді преси. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. У Каневі 7-8 червня вдруге відбудеться міжнародний економіко-гуманітарний форум Ukrainian Idea, який вже встигли назвати українським Давосом, проводячи аналогію із всесвітнім економічним форумом, який збирає інфлюенсерів з усього світу. Головною темою заходу стане революція цінностей. Серед спікерів – лідери думок України та світу, експерти в галузі економіки, енергетики, екології, питаннях суспільства, політики, комунікацій, повноважні дипломати, інвестори, гуманітарії. За результатами Ukrainian ID буде створена конституція цінностей, звіт ключових правил гуманітарної безпеки та суспільного життя України. Головною метою форуму є створення ефективної діалогової платформи, що об'єднує вітчизняних та світових лідерів думок задля генерування нових сенсів, забезпечення майбутнього країни на фундаменті стрімкого розвитку економіки та людського капіталу, а також крізь призму децентралізації, створення та відпрацювання моделі економічного зростання регіональних центрів на прикладі успішних кейсів світу та України, зокрема Канева. Деталі на сторінках видання «Україна Бізнес Рев'ю». У передвиборчій програмі Володимира Зеленського було багато обіцянок, які зачіпали виборців заживе. Це прості й зрозумілі податки, дешеві кредити для населення і підприємців, свобода бізнесу, посилення соціальних стандартів в цілому, реформа медицини та освітньої системи, підвищення зарплат бюджетникам і перегляд пенсій. Але після виборів риторика Зеленського і його оточення дещо змінилася. Так, ми будемо намагатися, але нічого особливого не обіцяємо. Почалися посилання на те, що комунальні тарифи – це прерогатива уряду і Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, що податкові ставки змінює Верховна Рада, а за все, що стосується банківського ринку, кредитів та валютного курсу, відповідає Національний банк і президент на їхні рішення, а значить і на більшість економічних процесів в країні впливати ніяк не можемо. Але насправді може, стверджує журнал «Кореспондент» і аналізує ситуацію. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Залишайтеся із першим діловим.